Ніхуя не бачу. Дві спишки були, блядь, походу що. Наверно, все пари підходять. Циркуля 4-5. Що там? Що там, блядь? Не знаю. Сіри. Зеніт 0. 4-5. Зараз як учора, як почнуть по нам їбашити. Куч 0. І БК не кончається. А що це я? Та, Семен. Я тебе скину. Та ти через значник не можеш. Да. Пизда сепаром. Оце люди, що ви подумали, ну, кожен ж буде питати, що це ти знімав? Це, короче, сепари, блядь, підходять вічно під нашу посадку, блядь, і з форпоста починають їх їбачити. Якщо починають вже лізти навіть через форпост, то бери тут, да, фонарик. Якщо починають лізти, о, бачить, куди їбачать? От, вон там спишки. Якщо вони зараз пройдуть через цю посадку, то зараз почну я їбачити, то що я, типу, як пулеметчик, і Сеня теж мені почне допомагати. А Герман буде нам заправляти БК, правильно, Герман? Ні, подай патрон. Я теж буду стріляти. Так що я знімаю, поки летить туди. Якщо почне зараз летить сюди, якщо... бачите, як близько? От тому і війна, таке день у день у нас робиться. О, блядь, спишки. Зараз, якщо почнуть прориватися сюди, прямо ближче, ну і так уже куди ближче. Коротше, скоро я буду виключати телефон і йти в атаку. Дасть Бог, все з нами буде нормально. І так ми кожен вечір рискуємо своєю життю. Заради нашої неньки України. Да, Семен? Яку ми дуже любимо. Особливо я. Я ж патріот. Це чесно. Все, ворог знешкоджений. Завтра будуть ворони доїдати. Наверно, одні дірки залишились. Ніхуя не знешкоджений. Походу, зараз мені вправду прийдеться виключати телефон. О. Зараз буде обратка, їбаш. Де мій, блядь, пулемет? Вже звідти. Ну, зараз дадуть команду, що всіх випишуть. Це центральний. Форпост б'є по птічкам. Не звертайте увагу. Який по птічкам? По птічкам? Нихуя собі. А по яким птічкам? З чотирьох точок б'є 54-ка в сторону посадки. О, звідти ну. Стишки. Я чому собі полака сказали, це безпілотники. Да, конечно. По безпілотнику стріляли вони минут 10 назад. Оце я тільки-тільки балака питав, що це за стрільба, вони сказали без безпілотник. Залупа коня погаса. У нас стоїть на посту 3 чоловіка. Де в землі безпілотник, на гусеницю. Да. Ну я передав те, що вони сказали. Безпілотник на гусеницю. Безпілотник на гусеницях пуздує до нас, дорогі друзі, блядь. Пошла ракета. Пошел огонь. Та все, пиздайся по радіом. Все, пиздец, все, пиздец. Вот так вот, блядь. Це я снимаю, коли другі ебачать. Коли ми ебашим, ніколи снимать. Поснимав бы, конечно, но, блядь, вибачте.